У Києві біля будівлі Кабміну близько 200 ветеранів АТО вимагали спрощення механізму надання землі. Кидали яйця, палили шини та димові шашки. За словами мітингувальників, уряд навмисно ускладнює процедуру, тож зараз отримати землю практично неможливо. Що на це відповіли в уряді, розкаже Олексій Гоман. Так, у день близько 200 ветеранів АТО і їхніх родичів пікетували будинок уряду. Сергій – офіцер 95-ї десантно-штурмової бригади. Брав участь у боях, зокрема, за Добропілля, Слов'янськ, Лисичанськ і Савур-Могилу. Протягом року намагається отримати земельну ділянку на Житомирщині. Звідки родом? На самом деле земля є. Тобто, коли ми почали цим займатися, землі дуже багато, земля на всіх хватить. Проблем нету в землі взагалі ніякої. Дуже багато ранених, погибших сім'ї теж не отримують. Просто в Держкадастрі України, в Києві, їх просто-напросто відшивають. Навіть не в Житомирі, да? А в Києві. Це вже сверхнаглость. Понимаете? Коли погибшим не давати землю, це вже безчеловечність. І таких людей дуже багато. Основна вимога мітингарів до уряду – скасувати постанову, яка, на їхню думку, ще більше ускладнює і без того непросту систему отримання земельних ділянок ветеранами АТО. Цією постановою було сказано, що першочергово земельні ділянки, які знаходяться у державній власності, вони мають продаватися лотами з торгів в оренду. Першопочатково. Лише потім, за результатами кварталу звітного, визначається кількість земельних ділянок, в кожній конкретній області, яка була продана з торгів, береться 25% від того, що було продано з торгів, і тоді вже передається безплатно людям у власність. Аукціонів вже, за словами мітингарів, не проводять. Землю не роздають. До мітингарів вийшов керівник Держгеокадастру. Ця установа брала участь у розробці постанови. З ним мітингарі спілкуватися не захотіли. Вимагали, щоб до них вийшов представник профільного міністерства – аграрної політики. Новинам на Першому керівник департаменту землеустрою Держгеокадастру Олександр Краснолуцький розповів, аукціонна система корисна, адже раніше місцеві органи самоврядування роздавали ділянки на власний розсуд, а це провокувало корупцію. Однак погоджуються, аукціонів подекуди справді не проводять. Або не спрацьовують наші керівники територіальних органів, не виставляють земельні ділянки на аукціони, або так, Київська область вже фактично вільних земель не залишилося, що виставляють на аукціони. Тому для того, щоб зняти цю соціальну напругу, було ініційовано Міністерством аграрної політики внесення змін до 413 постанови, де сказано, що учасники антитерористичної операції мають право отримувати земельні ділянки, незалежно від того, скільки земель було передано через аукціон. Коли поправки наберуть чинності, в Держгеокадастрі не прогнозують. Мітингарі ж вимагають розглянути зміни до постанови Кабміну на завтрашньому засіданні уряду. Як нам повідомили в секретаріаті Кабінету міністрів, у порядку денному цього питання немає. Якщо зміни не внесуть найближчим часом, мітингарі обіцяли повернутися під Кабмін. Олексій Гоман, Ольга Кравченко, Вадим Тимофєєв, Володимир Вістяке. Новини на Першому.